Українці, українки, наші захисники і наші захисниці. Сьогодні 22 червня, День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни. Тієї війни, яка назавжди мала залишитись в історії ХХ століття і ніколи не мала повторитись, але повторюється. Сьогодні немає дефіциту слів про те, що Росія зробила 24 лютого, те ж саме, що нацисти 22 червня. Багато про це сказано. Я хочу додати тільки одне: тоді між ранком вторгнення і поразкою агресора минуло 1418 днів. Ми ж маємо звільнити нашу землю і прийти до перемоги. Але швидше, значно швидше. Це наша національна мета, і ми маємо працювати на її реалізацію щоденно. Не тільки держава, а кожен громадянин, кожна громадянка на тому рівні, на якому це можливо. Від самого ранку я продовжив телефонний марафон заради позитивного рішення по кандидатству для України. Сьогодні 11 лідерів. Болгарія. Подякував пану прем'єр-міністру Болгарії Петкову за підтримку України і розвитку всієї її Європи за нашою участю. Латвія. Обговорили з паном прем'єр-міністром Каріншем співпрацю між нашими країнами, між Україною і Європейським Союзом, а також наші спільні можливості захистити Європу від тих криз, які влаштовує Росія, зокрема продовольчі. Греція. Був радий почути слова щирої підтримки України. Маємо з паном прем'єр-міністром однакове бачення історичної ваги рішення, яке очікується від Європейської Ради. Швеція. Обговорили з пані прем'єр-міністром Андерсон перспективи двосторонньої співпраці та взаємодії на рівні європейських структур. Естонія. Подякував пані прем'єр-міністру Каллас за незмінну підтримку України. Обговорили пріоритети нашої співпраці та порядок денний в контексті саміту НАТО в Мадриді наступного тижня. Чехія. Плідна розмова з паном прем'єр-міністром Фіалою. Обговорили пріоритети головування Чехії в Раді Європейського Союзу в наступні півроку. А зараз я впевнений, що голос Чехії за Україну. Бельгія. Подякував пану прем'єр-міністру Де Кро за підтримку нашої європейської перспективи і запросив відвідати Україну. Сподіваюсь, що Бельгія візьме істотну участь у післявоєнній відбудові нашої держави. Австрія. Вдячний пану канцлеру Негамеру за політичну і гуманітарну підтримку, за розуміння потреб України. Ми можемо дійсно зробити дуже багато для розвитку відносин між нашими державами. Словенія. Домовились з паном прем'єр-міністром Голубом, що можемо посилити співпрацю між нашими країнами. Подякував за послідовну підтримку кандидатства для України. Молдова. Говорив з пані президенткою Сандою. Взаємно підтримали одне одного напередодні важливого засідання Європейської Ради. І будемо допомагати одне одному швидше пройти цей шлях до Європейського Союзу. Сьогодні знову говорив з президентом Литви Гітанасом Науседою. Висловив йому повну підтримку у зв'язку з ситуацією навколо Калінінградської області Росії. Завтра продовжу такий марафон. Маємо забезпечити максимальну підтримку нашої державі. Ключове європейське рішення. Очікуємо завтра, надвечір. Окупанти били по Миколаєву. 7 ракет. На щастя, загиблих не було, 5 людей поранені. Були удари і на Харківщині. Є жертви. Обстрілювали прикордоння Чернігівської і Сумської областей. На Донбасі масовані авіаційні і артилерійські удари. Мета окупантів
на цьому напрямку незмінна. Вони крок за кроком хочуть знищити весь Донбас. Весь Лисичанськ, Слов'янськ, Краматорськ, будь-яке місто. Їм потрібно все зробити таким, як Маріуполь. Повністю розбитим. Ось чому ми знову і знову наголошуємо на прискоренні постачання зброї для України. Якнайшвидше потрібен паритет на полі бою, щоб зупинити цю д'явольську армаду і посунути її за кордони України. Я вдячний Сполученим Штатам Америки за допомогу і в розслідуванні воєнних злочинів на території України. Вдячний пану Елі Розенбауму за готовність приєднатися до встановлення справедливості. Він один з тих американських розслідувачів, кому вдалося викрити багатьох нацистів. Наша спільна слідча група має бути максимально сильною, щоб ніхто з російських злочинців не уникнув покарання. І це буде одним з найбільших у наш час внесків у захист міжнародного правопорядку. Так само, як 1 вересня 1939 року і 22 червня 1941 року завершились Нюрнберзьким трибуналом. Має завершитись у справедливому трибуналі і 24 лютого 2022 року. Росія повинна відповідати за все зло, яке принесла Україні. Підписав сьогодні новий указ про нагородження наших героїв. Державними нагородами відзначено 195 учасників бойових дій, із них 17 посмертно. Вічна пам'ять усім, чиї життя забрали окупанти. Вічна слава кожному і кожній, хто воює за Україну. Готуємось до історичного рішення Європейської Ради. Залишаються лічені години до нього. Слава Україні!